Слава Україні! Про перебіг боїв 16-17 травня в смузі оборони 3-ї окремої штурмової бригади. За час дводенних штурмових дій продовжується розгром 72-ї бригади Російської Федерації. Цього разу були розбиті та біжали з поля бою 1-ша та 2-га роти цієї бригади. Разом з ними біжали так звані «Штормзет». Це аналог вагнерівських зеків, але яких вербує безпосередньо Міністерство оборони РФ. Під час цих дводенних боїв бійці 3-ї штурмової бригади знищили більше 50 військовослужбовців противника, захопили значну кількість трофеїв у вигляді техніки, озброєння та полонених. Бійці 1-го штурмового, 1-го механізованого, 2-го штурмового батальйонів захопили позиції противника та просунулися на ділянці шириною 2 км та глибиною 700 метрів. Вся ця ділянка очищена від окупантів і надійно утримується українськими військовими. Під час дводенних боїв треба особливо відзначити роль танкових екіпажів 3-ї бригади. Наступ не дається нам легкою ціною. Противник не тупий, вбогий та боягузливий, як його показують деякі експерти. Противник впертий та жорстокий. Але ми рухаємося вперед, ми вигризаємо кожен метр української землі. Слава Україні!